Інформаційна команда телеканалу «Миколаїв» продовжує для вас свою роботу. Розповімо про події на цей час. Я Наталя Забазнова. Добрий день. У рамках співпраці України з НАТО у Миколаївському 45-му будинку офіцерів відбувся випуск групи військових, які під час служби або одразу після неї закінчили курси та отримали другу цивільну спеціальність. Серед 44 випускників свій диплом та нову спеціальність отримує колишній десантник, що служив у АТО Олексій Захаров. В апрелі місяці у мене закінчився контракт і вирішив спробувати щось нове на гражданство. У квітні місяці в мене закінчився контракт і вирішив спробувати щось нове у цивільному житті. Ця програма дала мені можливість безкоштовно отримати додаткову освіту. Ну і в перспективі планую більш глибоко, так би мовити, займатися цим питанням. Тобто це дає ще одну можливість розширювати свій кругозір і дає можливість отримати професію якусь. Це, в принципі, цікаво, усе, що пов'язано з морем, так як наше місто стоїть на березі ріки. В принципі, все цікаво, як для будь-якої людини, кого що цікавить. Комусь цікаво водити автомобіль, а комусь цікаво водити катер. Олексій Захаров, як і решта учасників курсів, за 2 місяці пройшов безкоштовну перепідготовку за фахом менеджмент морських перевезень. В місті Миколаєві існує і працює декілька програм, і одна з них та, на якій сьогодні ми присутні, це програма «Україна-НАТО», яка надає змогу отримати додаткову спеціальність і провести адаптацію як військовослужбовців, так і колишніх учасників АТО. Дипломи на заході вручав менеджер програм НАТО «Україна» Крістофер Штаут. Ця програма існує з 2000 року і фінансується за рахунок громадського бюджету НАТО. Тобто кожного учасника затверджують усі представники організації. І протягом цих 18 років ми співпрацюємо з Україною. І вже 10 тисяч військових завершили нашу програму. Розмаїття тем орієнтовано на місцевий ринок праці. І це наша мета, головне завдання – підготувати людей так, аби вони знайшли роботу. І за нашою статистикою, 75% випускників курсу працевлаштовані. Одразу по завершенню відкривається новий набір учасників. Уже зареєструвалось 22 людини. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. 17 вересня під міською радою невідомі порізали і розгромили намети захисників собак. За словами очевидців, 6 невідомих у балаклавах прийшли під міськраду близько 22 години і почали різати намети і плакати, розкидати речі. Людей ніхто не чіпав. Зараз під міськрадою стоїть один намет із 5. Нагадаємо, що намети з плакатами біля міськради з'явилися ввечері 16 серпня. Таким чином захисники собак хочуть підштовхнути мера Олександра Сінкевича до відсторонення від посади директора комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександра Голобродського. Детальніше дивіться у наших наступних випусках. І до інших подій. У Миколаєві співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій ліквідували пожежу на одному з міських підприємств лікаря-горілчаному заводі. На місці працювали 5 одиниць техніки та 15 чоловік особового складу. Попередня причина пожежі – порушення правил пожежної безпеки при проведенні робіт. 17 вересня о 13:43 на спецлінії 101 надійшло повідомлення про пожежу на території підприємства по провулку Корабелів у Заводському районі міста Миколаєва. За адресою прибули чергові караули 2-ї та 3-ї державних пожежно-рятувальних частин. Додатково на місце виїхала мобільна група головного управління на чолі з керівництвом. По прибуттю до місця пожежі було встановлено, що горить транспортна стрічка площею 5 метрів квадратних та є загроза розповсюдження на суміжні приміщення. Двома ланками ЗДС було подано 2 стволи – ствол на гасіння та на защиту суміжних приміщень та на защиту газових балонів. Сьогодні на водопровідній мережі триватимуть аварійно-ремонтні роботи, у зв'язку з чим очікується відключення водопостачання. Про це повідомили у міському комунальному підприємстві «Миколаївводоканал». Відключать воду за адресами: провулок Дорожний, 2, перетин вулиць Торгова та Львівська, перетин вулиць 4 Повздовжня та 5 лінія. І в обласній науковій бібліотеці відкрилась виставка світлин «Фотокрай. Миколаївщина в об'єктиві». Захід відбувається у рамках відзначення 81-ї річниці з дня утворення Миколаївської області. Сьогодні на нашій виставці представлено 49 робіт.
які надані нам із різних куточків Миколаївської області. Вірними помічниками у зборі фотографій нам слугували центральні районні бібліотеки, як наші підлеглі, вони нам у цьому допомагали, оголошували збір фотографій у своїх населених пунктах. Відбирали найкращі, і ось сьогодні представлені перед вами найкращі роботи. Як розповіла під час презентації Оксана Іванова, 2018 рік в Україні оголошено роком збереження національної спадщини. Експозицію поділено на три частини – традиційно-побутова, культурна, архітектурна спадщина та природнича спадщина. Ну, цією виставкою фотохудожники вирішили окончательно розвіяти міф. Цією виставкою фотохудожники вирішили остаточно розвіяти міф про те, що Миколаївщина бідна на природні пам'ятки. Мені здається, це дуже чудові фотороботи. Причому більшість із них зроблена на недорогі і дешеві фотоапарати, так звані мильниці. Я представив 12 фотографій, із них було відібрано 4. Ось, будь ласка, можете побачити. Вони зняті на мисі Аджигул. Це був піший похід із Миколаєва до Очакова берега. Олена Шандригіна також представила пейзажні фото. Фотографією займається 10 років. Каже, полюбляє знімати саме природу. Це Актовський каньйон – одне з найкрасивіших місць. У нас, звичайно, багато красивих місць. Але каньйони, вони взагалі, мені здається, це не природа України. Але, на диво, вона у нас є. І дуже би хотіла, щоб більше людей це бачили, приїжджали туди, дивились, насолоджувалися цією красою. Архітектурну спадщину Миколаївщини фотохудожники показали через храми та будинки. Представлені світлини народного одягу та помешкань. Є фото й мандрівника, літератора Михайла Терновського. Він пішов з життя у 2008 році. На виставці представлені три його фотороботи. Виставка «Фотокрай. Миколаївщина в об'єктиві» працюватиме в стінах обласної наукової бібліотеки 4 тижні. Цієї суботи на вулиці Соборній зможуть побачити миколаївці. А далі виставка мандруватиме районами області. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Про ці та інші події більш докладніше дивіться у наступному випуску телевізійних новин Миколаївщини о 17 годині. Тоді побачимось.